Зараз я знаходжуся на Житомирському сміттєзвалищі. Що я тут роблю, ви дізнаєтеся трошки пізніше. Полігон твердих побутових відходів у Житомирі введений в експлуатацію з 1957 року. Щорічно на полігон вивозиться від 50 до 100 тисяч тонн відходів. В період експлуатації полігону накопичено близько 3 мільйонів тонн сміття. Розмір полігону вражаючі – 22 гектари. Це один з найбільших полігонів України і навіть Європи. Також цікаво, що від самого початку експлуатації сміттєзвалище було технічно підлаштоване для збору біогазу. Технічно, коли ми говоримо, що ми обслуговували полігон з 57-го року, то ми його закладали в технічні умови, що цей полігон мав один із перших в Україні, в Європі, якраз займатися якраз збором біогазу. Але так не сталося, і та технологічні моменти, які були закладені в тому із коштами, так він і не вийшов на свої, на жаль, потужності. Звалищний газ утворюється в результаті розкладання органічної частини твердих побутових відходів та являється одним з найбільш перспективних. Потенціал звалищного газу в країнах Європейського Союзу наближається до 9 мільярдів кубометрів на рік, у США – 13 мільярдів кубометрів, в Україні – близько 1 мільярду. Зі звалищ його можливо добувати за допомогою свердловини і вакуумних насосів. Реалізовувати його вкрай необхідно, тому що по біогазу, ми кажемо, можливості в нас на сьогоднішній день його є помаленьку реконструювати, рекультивацію провести, потроху, так як ви бачите, вже зараз працює, ну, менш технологічно, вже не технологічно, але збирають якраз пластик, так можна і помаленьку реконструювати, закрити, пробурити і збирати біогаз. На сьогоднішній день є така можливість, що біогазу можна збирати від 900 аж до 1000 метрів кубічних на годину. Виробництво біогазу дозволяє скоротити кількість викидів метану в атмосферу. Метан вносить серйозні корективи до стану атмосфери Землі. Таким чином, виробництво біогазу і подальше його використання для виробництва тепла та електроенергії є найефективнішим засобом боротьби з глобальним потеплінням. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.